Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Це, зокрема, Poe. Ну, я думаю, що це правильно теж, як казала пані Альона, не помилитися, бо не завжди з англійською добре. Ось один, бачите, тут є ваші боти. Це один із ботів, який називається «Дитячий майданчик». Розуміє українську мову. Можна створити різні зображення. Зокрема, наприклад, живий... Зараз воно генерує зображення. І тут, правда, воно чи зависає, коли повертаєшся назад, тоді воно вже показує, ось, бачите, то кошенято, ось таких кошеняток воно створило, коли там тут було запит, двоє кошенят граються в квітковому полі в стилі класичної анімації Диснея. Без, ну, тут конкретно вказувати, то тоді воно показує. Ну, наприклад, ось таке зображення воно генерує. Є ваші боти, наприклад, ось тут цей саме дитячий майданчик, якому ми є, і він тут генерує різні зображення високої якості. Ось ще одне те, що я запитувала. Живий ринок на далекій чужій планеті, натхнений складними деталями перського. Ну, це те, що вони пропонували. Поки що я ще, ну, я писала своє, але ну, воно трошечки не вийшло, бо треба попробувати вказувати, бачите, чітко, з якими кольорами тоді воно ось генерує ось таке зображення. Це, ну, дитячий майданчик 2. Також є суперінтелект, де можна поспілкувати тут на різні теми, про, правда, трошки довго думає, потім він це все видає і описує, досить так, можна сказати, гарно дає відповіді, це те, що я вже попробувала. Дещо є з обмеженим доступом, є, наприклад, можливості навіть скласти меню, десь тут є лама, здається, ось ця чи яка лама. Так, тут різні ні, процеси фотосинтезу, функції Python. Ну, тобто можна знайти відповіді на всі запитання і додатково розділена кожна з них дає відповіді на те, чи займається тим чи іншим. Ось не пам'ятаю, яку ламу. Тут вона пропонувала, лама 2, створити різні рецепти, яка створює різні рецепти на запропоновані тобою продукти. Ну, роботи, скажімо, досліджень є ще досить тут багато, які можна дослідити і створити. Ну, мені найбільше сподобався поки що, де створює дитячий майданчик для створення зображень. Досить такі... Де ви використовуєте ці зображення, які ви... Ну, поки що я цих зображень не використовувала. Попередні, які ми, то, наприклад, для своїх там презентацій до тої чи іншої теми. Цих ще зображень не використовувала, бо я не пробувала генерувати якісь зображення, які стосуються історії, що вони видадуть. А інколи, наприклад, скажімо так, в інтернеті не завжди... Є такі зображення, які можуть відповідати там, наприклад, презентація, або ти хочеш її оживити, ти щоб трошечки звернули, наприклад, на той чи інший слайд діти увагу, то де зображення, згенеровані штучним інтелектом, я використовувала.